минають останні дні 2022 року. І хоч би як тяжко не було кожному українцю жити з болем війни, ми у своїх діях, молитвах та бажаннях прагнемо одного – перемоги. Тож нехай у 2023 році у наших календарях з'явиться важлива дата – День перемоги. Нехай 2023 рік стане роком миру і добра. Ходімо, запитаємо у людей, чи святкуватимуть вони Новий рік. Щоб так, як завжди, і так тільки в колі вдома суто сядемо, так, по-сімейному, в сімейному колі. А так, щоб ми так, як грандіозно, як колись там, ні, не до свят зараз, не до Нового року. Зараз таке в країні, що, я думаю, мало хто буде так святкувати. Тут треба думати, як прожити кожен день, а не Новий рік. Де мені, ох, пішла аналізи, здала 1200. Є Новий рік, а пенсії 3. Жий! Будемо сидіти вдома і їсти. Суші. Будемо їсти. Дякую. Веселого. Дякую. Вам також. Я думаю, що ми вдома будемо. І все. Як минулого року. Святкувати Новий рік? Планую, ну не знаю, чесно. Бо зараз якраз на роботі і не знаємо, до якої години працюємо. Чесно. Дякую. Особисто ми ні, моя сім'я ні. У мене син на передовій 10 місяців. Приїде син, планує приїхати десь за 2 тижні. Тоді щось обнімемося і відсвяткуємо. Не буду святкувати Нового року, зв'язано з тим, що в країні війна. Гинуть наші воїни, оскільки я волонтер, багато допомагаємо. Буде мир, буде спокій, поблагословить Бог прийдешнє миром. Тоді можна святкувати Новий рік і, відповідно, так, як потрібно, і свята. Боже благословення миру нашим воїнам повернутися здоровими додому. Скажіть, будь ласка, чи плануєте святкувати цьогоріч Новий рік? У мене так склалося, що вже 2 нових роки я святкувала з температурою і з мікстурами в ліжку. Цього року сподіваюся, що здоров'я мене не підведе до вечора, але святкувати я не буду. Святкового настрою нема і помолюся, мабуть, почитаю добру книжку і зателефоную, привітаю тих, з ким ми на зв'язку. І вже після Нового року зразу в нас буде їхати машина на фронт, треба буде вантажити, і будемо далі працювати. Єдине, що хочу попросити, без фаєрверків, без пострілів, тому що в нас так багато стрілянини, в нас так багато вже тих вибухів, особливо мешканці вулиці Богдана Хмельницького, дуже прохання велике, не купувати піротехніки і не робити салютів. Ми ще не маємо за що салютувати і ще довго не, певно, будемо здригатися від кожного звуку. Тому прохання величезне не робити цих фаєрверків. Я того року буду святкувати Новий рік, тому що в нас вдома маленькі дітки, то є свято, родини, вся сім'я збирається. Так, ну, дехто, знаєте, може і не святкує, лягає спати, і під ялиночку якісь маленькі подаруночки. Обов'язково буду дивитися звернення президента, він дуже красиво говорить, дуже гарні слова підбирає, так прямо в серце кожному українцю, такі його слова так зачіпають, ну, прямо в душу заходять. І так що всім нашим українцям бажаю в новому році перемоги, то саме таке велике бажання для всіх, і саме головне миру і добра в сім'ях. Всім щасливого нового року.